Україну продовжує розгойдувати і ззовні, і зсередині ситуація нестабільна. Цього тижня уряд мало не оголосив про дефолт країни, а радикали – про другу хвилю революції. Доброго вечора. Спочатку коротко про головне. Третє явлення Януковича світові не відбулося. Кабмін запропонував пакет жорстких антикризових реформ. Російський рубль цього тижня у грошовому обігу в Криму. Віктор Янукович пообіцяв прес-конференцію, але на люди так і не вийшов. У соцмережах це розцінили як гарний знак, адже після двох його попередніх виступів у Ростові-на-Дону Росія виявила підвищену агресивність. Цього разу екс-гарант звернувся із посланням до українців через російське інформагентство і Тартас. Він закликав народ вимагати референдуму для визначення статусу кожного регіону в складі держави. Не вимагав проведення позачергових президентських виборів і переконував, зміни в законодавстві не дозволять провести їх чесно. Більше того, Янукович остаточно зрікся своїх соратників. Попросив припинити своє членство в партії регіонів і позбавити його звання почесного очільника політсили. Російський рубль починає витісняти українську гривню в Криму. Першу пенсію купюрами з двоголовим орлом цього тижня отримали пенсіонери півострову. Щоправда, обіцяного її підвищення так і не відбулося навіть тим кримчанам, що обміняли українське громадянство на російське. А от з пальним ситуація кардинально протилежна. На півострові воно значно дорожче, аніж на внутрішньому ринку Росії. Та й запасів, за інформацією самого ж кримського керівництва, залишилось на лічені дні. Канали для постачання пального з території Федерації іще не відкрили. Сподіваються доставляти його через паромну переправу у Керчі або морем. Єдине не знають – коли. А в самій Україні проблеми ще глобальніші. Вона опинилась на межі банкрутства, тож Кабмін був змушений погодитись на вимоги Міжнародного валютного фонду і підняти тарифи на газ. Він для населення стане дорожчим на 50% з 1 травня. Водночас в керівництві держави зазначають, що втричі збільшиться кількість субсидій. Адресні допомоги отримуватиме майже третина населення України. В обмін на непопулярний крок світові банки обіцяють надати державі до 14 мільярдів доларів кредиту. Без них вітчизняна економіка рухне. В цьому народних депутатів на тижні переконував Арсеній Яценюк, коли вмовляв підтримати антикризовий пакет законів Кабміну. Загалом в 2014 році в країні не вистачає 289 мільярдів гривень, що практично тотожні сумі державного бюджету на поточний рік. Ми прогнозуємо падіння валового внутрішнього продукту на 3%. І це буде тільки в тому випадку, якщо ми приймемо пакет, внесений урядом. Якщо дані закони прийняті не будуть, ми прогнозуємо дефолт і ми прогнозуємо мінус 10% валового внутрішнього продукту. Друге. Ми реально оцінюємо ситуацію по інфляції. В поточному році рівень інфляції буде складати від 12 до 14%. Залежно від того, яким чином ми стабілізуємо валютообмінний курс і який ефект будуть мати підняття адміністративних цін в українській економіці. Країна знаходиться на межі економічного і фінансового банкрутства. Тож непопулярні реформи неминучі. План порятунку від урядовців обіцяє полегшення не раніше, як за рік. Українцям доведеться тісно затягнути паски. Вибір нелегкий – або суцільна економія, або дефолт. Сьогодні загальний борг держави – 800 мільярдів гривень. Одна з причин того, що її економіка опинилась на колінах – тотальна корупція. Хабарництво укоренилося та розрослося у всіх сферах. Як з ним боротися в медицині, спробували з'ясувати у Вінниці.
Корупція у медицині та варварські методи боротьби із нею у Вінниці – ці проблеми зібрали за одним столом медиків та активістів від громадськості. Приїхав сказати слово і народний депутат Володимир Продеус. Гуртом з'ясовували, як дійшли такого життя. Дають припис трибуналу. Значить, називається це в народі так. Дорогі мої, шановні мої, значить, дістали. Люди добрі. Головні лікарі. Напевне, вина не в ньому і не в мені, і не цій хворій людині, а вина, напевне, у вас. Медики від претензій не відхрещуються. Щоправда, швидше згодні виправдовувати стан речей. Мовляв, лікарі хабарів не вимагають. Вдячні за порятунок люди самі несуть подяки в конвертах. Переважна більшість наших медичних працівників – це високофахові спеціалісти, небайдужі люди, які загнані в угол через те, що сьогодні фінансування на забезпечення життєдіяльності закладу недостатні. Та не може не бути зауважень до медицини тоді, коли вона дійсно не фінансується на 100%. Якщо сьогодні фінансування і утримання однієї дитини в день зводиться до 12 гривень в день на один ліжко-день, скажіть, будь ласка, за 12 гривень що можна забезпечити за державні кошти? Відтак лікарі вимушені вдаватись до будь-яких способів утримання медзакладів, але перевірок своєї діяльності не бояться, готові відкрити всі фінансові документи. Те, що відбувається довкола охорони здоров'я сьогодні, кажуть, ні у які ворота не лізе. Я не вважаю це нормальним, коли до мене додому приходять і обкидають сумішами. В мене заснято все на телефоні, той гараж, ті плитки, те все. Такі методи впливу на управлінців на Вінниччині приписують народним трибунам. Вони заперечують, мовляв, тиснуть лише психологічно. Що стосується нічних візитів, народний трибунал не ініціює ці візити, народний трибунал офіційно не бере на себе відповідальність за ці візити. Я особисто в пляшки бензин не наливаю і сам їх не кидаю. Тим, хто діє по совісті, нічого боятись, запевняють на зібранні. Якщо ж у лікарні за операцію вимагають тисячі гривень, а у кожному кабінеті просять благодійної допомоги, керівникові краще самому звільнити крісло. Кожна людина знає по совісті, як вона працювала, брала хабарі, не брала, що вона робила, як вона збагатила свої статки. Тому щоб не ходили, ну хто відчуває за собою якісь гріхи, просто спокійно повинен написати заяву і піти. І не потрібно піднімати ніякого кіпіша. Одностайними учасники круглого столу виявилися лише у переконанні, що систему дійсно настав час змінити. Що ж до методів оновлення, розійшлись по різних полюсах. Якщо людина... При зупиненні медичної реформи – одне із перших рішень нового уряду. Вінниччина – одна з пілотних областей і першою відчула її недоліки. Про негативні моменти говорять і пацієнти, і лікарі. Їх достатньо, але жоден, навіть найсуворіший критик, не заперечує. Бодай єдиний плюс є. Саме завдяки розпочатій реформі охорона здоров'я Вінниччини змогла оновитись технічно. За 3 роки придбали стільки обладнання, як, напевно, за всі часи незалежності. А днями показали технодиво, якому поздаздрить навіть Європа. Окомобіль тепер колоситиме областю. Унікальна лабораторія на колесах мандруватиме Вінниччиною. В Окомобілі діагностуватимуть хвороби зору. Він єдиний в Україні, до того ж має лише кілька аналогів у Європі. Лікарі певні, це обладнання виправдає себе дуже швидко. Скринінг дає можливість своєчасно визначити ті початкові зміни в наочному дні, які можна пролікувати малоінвазивним шляхом, лазерним шляхом, і людина буде бачити все життя. До того ж, обстеження структури ока допомагає виявити цукровий діабет ще тоді, коли людина і не підозрює про існування хвороби. От приїхала ця машина в село, а люди мають якісь там скарги, що дуже багато води людина п'є, проблеми з нирками, проблеми з ногами. Можливо, це вже якась розвинута стадія діабету. Ця людина приходить, ми робимо фотографію очного дна, і не роблячи аналізи в крові, ми можемо сказати, що у людини вже є якісь зміни. У Вінницькій області на обліку понад 50 тисяч хворих на діабет. Та лікарі кажуть, на один виявлений випадок припадає 3 непродіагностованих.
Інколи хвороба дається в знаки через десятиліття. Другий тип цукрового діабету дебютує інфарктами, інсультами, гангренами, сліпотою. Уже тобто, ми виявляємо на стадії ускладнень цукрового діабету, коли вже людина або інвалід, або вже потребує серйозного лікування. Окомобіль з'явився завдяки проєкту «Бачити барвистий світ». Він – результат спільних зусиль Української діабетичної федерації, обласного ендокринного диспансеру, Київського центру мікрохірургії ока, обласної влади та бізнесу. Вперше цей проєкт запрацював у Великобританії, у Шотландії. І саме там зараз люди майже не втрачають зір через діабетичну ретинопатію. Надія Білоус – одна із перших клієнток «Окомобіля». Діабетом хворіє давно і з прогресуванням хвороби втрачає і зір. Таким пацієнтам у лабораторії допомагають визначитися із лікуванням очей без додаткових обстежень. Поганий в мене зір, дуже поганий. У мене очки великі, дуже лінзи, я навіть сіністю. Я так бачу, все, начитати і... Вона звернулася до нас вперше. Форма в неї вже була важка, третя. Тобто це говорить про те, що вона хворіє на діабет вже більше 5 років. І зір у неї ще високий. Говорить про те, що їй вже необхідно провести адекватне лікування, тобто лазерну коагуляцію сітківки. Всі обстеження безкоштовні. Результати через інтернет лікарі передають до Київського центру мікрохірургії ока. Там лікуватимуть найскладніші випадки, але вже за гроші. У обласному ендокринному центрі кажуть, разом із офтальмологами до сіл їздитимуть і лікарі інших профілів. Зізнаються, у чергу до окомобіля вже записуються пацієнти з інших областей. Тільки тоді, коли... Лише сліпий не бачить тих радикальних змін, що відбулись у галузі медицини, переконує директор обласного департаменту охорони здоров'я та курортів Лідія Діденко. Як доказ, найнижчий рівень дитячої смертності за останні роки. Далі обіцяють більше позитивів. 10 хвилин на прибуття швидкої у місті та 20 у області – це після того, як запрацює єдина в Україні оперативна диспетчерська. Її створюють у Центрі медицини катастроф. Вона і координуватиме виїзд швидких на виклики. Оперативно-диспетчерська служба, яка регулюватиме роботу по всій області, незабаром запрацює у Центрі медицини катастроф. Вже на цьому тижні до Вінниці обіцяють доставити спеціально придбане обладнання. Обладнання було закуплене в минулому році, вартість обладнання – 10 мільйонів гривень. Ми розраховуємо, що перша поставка обладнання прийде найближчим часом. Спочатку для відпрацювання і роботи оперативно-диспетчерської ми охватимо місто, це перший етап, а другий етап – це всю Вінницьку область. В обладнання входить серверне обладнання, обладнання диспетчерських, ми плануємо 13 робочих місць тут і 6 робочих місць по області. В это входит GPS-трекеры и GPS-оборудование для каждого автомобиля. Это 165 автомобилей по области. И для каждого врача скорой помощи планшет. Інформацію, що надходитиме до центру, спочатку оброблятимуть, а потім зберігатимуть на сервері. З нею працюватиме 2 групи диспетчерів. Одні прийматимуть виклик, інші координуватимуть бригади швидких. На все виділяють не більше 2 хвилин. Диспетчер направлений. Видит, откуда поступил вызов на карте, на одном из мониторов. На другом мониторе он видит бригады, которые в зоне его обслуживания находятся, и не только его районов, а и соседние. И может направить бригаду скорой помощи, ближайшую, к пациенту. До пацієнта карета швидкої повинна прибути за 10 хвилин. Це у місті та 20 у селі. Якщо ж лікарям знадобиться консультація колег, вони зможуть прямо з машини влаштувати консиліум. Скайп – це банальний пример. Ось цей аналог такий же. Тобто, крім відеоінформації, передається ще служебна інформація, яка знімається з кардіографів, знімається з, допустим, рентген-апаратури, з УЗІ-апаратів, з тих же КТ, МРТ-апаратів, які можуть передаватися. И сразу же здесь консультация, мы здесь консилиум, допустим, несколько врачей, специалистов, нужна операция, не нужна, пока едут специалисты туда. Аналогів в Україні центр не матиме. Це пілотний проект, розпочатий майже 2 роки тому. Я думаю, що ми правильно приймаємо сьогодні рішення, що негайно підтверджуємо правильність і порядковість наших рухів по його завершенню. І все, що стосується фінансування, навіть вкрай непростий час. От Сергій Віталійович це чує, ми кожного дня будемо спілкуватися для того, щоб ми цей проект
завершили. Оперативна диспетчерська служба запрацює, як тільки встановлять нове обладнання. У центрі кажуть, на це піде місяць-півтора. Справжнє поле бою розгорнулось у П'ятничанському лісі. Там почали вирубувати дерева. Лісівники запевняють, це екстрена медична допомога лісові. Зрізають лише посохлі ялини та вражені шкідником. Втім, громада забила на сполох. Люди побоюються, замість нових зелених насаджень на гектарах виростуть чиїсь хороми. З'ясувати правомірність вирубки заходились правоохоронці і хлопці з народної самооборони. Кілька тижнів тому на цьому місці росли переважно ялини. Сьогодні на 6 гектарах лісопарку біля масиву П'ятничанська дача залишилися пеньки та кубки спаленого гілля. Для чого почали вирізати дерева, зацікавило представників народної самооборони. Патрулювання сумісно разом з екіпажами ГАІ. Тобто було побачено, що тут вирубується ліс. З приводу цього інциденту було звернено до працівників прокуратури та працівників внутрішніх справ. Зараз ми з'ясуємо ситуацію, чи є належні документи, які надають право вирубувати ліс, іменно загальну цю ділянку. Тоді вже змушений буду розібратися, чи правомірно, чи неправомірно виконуються іменно корупні роботи. Вирубка дерев санкціонована та робиться для оздоровлення лісу, запевняють лісничі. Ялини, що росли на цій ділянці, на 95% посохли. Тож, кажуть, це становило небезпеку для мешканців приватного сектору. А ви подивіться на дерева, які вони, це хвоя жовта. Хвоя жовта впадає, прямо стояти тут на цьому насадженні, і зверху падає зелена хвоя. Кори немає зовсім, кора вся впала. Шкідник, до якої степені заселився, що навіть він, кора, яка там була, кора вся впала. Почалась весна, суха трав'яна рослинність, суха хвоя, може бути загорання і може бути непередбачений наслід. Друге, те, що люди йдуть відпочивати в ліс сьогодні, є небезпека травмування людей. Дерево сухе, може впасти гілка, може впасти саме дерево безпосередньо від пориву вітру. Так що є в першу чергу ці фактори спричинили цю рубку. Те, що зрублені ялини були посохшими, підтверджують і місцеві мешканці. Тож дії лісників схвалюють. Там, от бачите, який ліс, кора. Вся обсипалася кора. Вона сипалася. Просто як то її хтось обчищав. Ми стої поставали, дивилися, що ж робиться з цим лісом. Нігде, нікого. Сережа приїжджав лісник. Я кажу, Сережа, що він каже. Будемо, напевно, вже різати, буде ж указ, що будемо різати цей ліс, бо як Сережа, цей ліс треба уніштожати, подивися, вже йолки сохнуть, все. Вітер як повіяв, тут же постійно падали ці йолки. Рішення про суцільну санітарну рубку на цій ділянці прийняли ще в минулому році, стверджують у Вінницькому лісгоспі. Все було погоджено та підписано. На дану ділянку є всі необхідні документи, всі висновки комісії, які були залучені на цю ділянку для того, щоб провести тут рубку. В грудні місяці тут було телебачення, були представники лісозахисту, зокрема директор підприємства «Лісозахист». Ми ставили до відома громадськість, ставили до відома правоохоронні органи, що тут пройшло всихання ялини. Загальна площа цієї ділянки 13,5 гектарів, але в рубку зараз відведено 8,2 гектара, тому що далі ще поки що масового всихання немає. Те, що вирубка є законною, головний лісничий підтвердив і народним самооборонцям. Надав всі необхідні документи. В даному лісорубному пункту знаходиться місце знаходження ділянки, тобто квартал, види, площа, за обов'язково зазначається, і кількість деревини, яка має бути зрублена. Ділова, дров'яна, взагалі ліквідна маса, яка йде по ділянці, і таксова вартість деревини. На підставі цього акту ця комісія була призначена, вона обстежила дане насадження, тут його характеристика є повністю, скільки років, скільки висота, скільки діаметр, скільки запас, що сталося з цим насадженням, які висновки і відповідно всі підписи, всі членів комісії. Дякую вам за співпрацю. Будь ласка, до побачення. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства переконують, на зачищеній ділянці вирости новий ліс, а не маєтки. Висаджувати молоді дубки почнуть вже за кілька тижнів. З усією відповідальністю лісівники заявляють, на цій ділянці П'ятничанська дача обов'язково в найближчі дні, тижні буде рости новий ліс. Якщо ми приберемо цю ділянку відповідно до наукових вимог і наукових обґрунтувань. Та все ж ділянка має перебувати під пильною увагою громадськості, вважають у мерії. Народний контроль стане запорукою того, що місце вирубки не забудують. Безумовно, то, що там вже ліс вирубили, ті дерева, які вирубили, їх вже на місце не відновиш. Але громадськість повинна докласти зусиль для того, щоб проконтролювати, щоб були посаджені нові дерева, щоб ліс був відновлений, а не було якесь там будівництво. Повністю все під контролем, тобто будуть
розвідка працювати. Ми будемо також приймати активну участь у посадженні. Хай посадять молоде дерево, хай росте молоде. Так як он там теж задачами, теж там вирізали все ж дерево, граби вирізали, дуби вирізали, ясени вирізали, посадили, там вже от такого росту дубки. Там липа росте, там горіх росте. Наразі на ділянці готують ґрунт для посадки дерев. За словами лісників, робиться це за технологічною картою. Висаджувати ялину тут вже не будуть, адже вона висихає через брак вологи. А у Вінниці комунальники оголосили весняну мобілізацію на прибирання та ремонти. Разом із жеківцями на суботниках за граблі, віники та лопати беруться городяни. Не сплять в цей час і шляховики. Цілодобово латають дороги, наносять розмітку, а інспектори ДАІ поряд із ними складають досьє на кожну автомагістраль. Така активність цілком зрозуміла. У мерії сказали чітко – до Великодніх свят Вінниця має виглядати причепуреною. З самого ранку робота на вінницьких дорогах кипить. Шляховики оновлюють дорожню розмітку після зими. Працюють акуратно, але швидко. До кінця травня мають нанести вказівники майже на півсотні магістралей. Паралельно проводять їх поточний ремонт. Вже завершили його у центрі, тепер взялись за ями на автошляхах з найбільшим навантаженням. Процес проходить так, проходить фреза, вибирає ямки, видуваємо її, дивимося, де фреза все не забрала, піддовбуємо вручну. Потім після ще раз продуваємо, просмолюємо це все, кидаємо асфальт, укатуємо і так далі. Наскільки вистачає такого ремонту? Такого ремонту, ну вже показали, не перший рік робимо, то на років 2-3 вистачає. З міської казни на поточний ремонт доріг цьогоріч збираються витратити більше 5 мільйонів гривень. Цих грошей вистачить на підлатання майже 140 автошляхів. Кінцевий термін виконання робіт шляховикам визначили чітко – до Великодніх свят. По тому на них чекають більш серйозні завдання. По капітальному ремонту 9 вулиць нових. Але в нас є 11 вулиць минулого року, які ми не закінчили в зв'язку з тим, що не працювало казначейство. Тому більше 30 мільйонів закладено на капітальний ремонт. По вулицям, в першу чергу, треба зробити те, що не закінчили. Територією Вінниці пролягає порядка 180 кілометрів автошляхів. 74 з них в останні роки вже привели до ладу. У планах на ремонтний сезон 2014 розширити 5 перехрест, як в центрі, так і у віддалених районах міста. Заасфальтувати 17 вулиць у приватному секторі. Там роботи організують за принципом співфінансування. Цьогоріч з бюджету додадуть понад 1 мільйон гривень. Далі про культурне життя міста. Колектив «Молодість» відтанцював свій 5-й день народження. Актори театру «Люльок» в своє професійне свято влаштували прем'єру. 5-те Вінницьке училище готує майбутніх малярів, штукатурів, плиточників та столярів. Але студенти закладу вже давно довели – майстри робочих професій, талановиті і творчі люди. 5 років тому тут зібрали танцівників-аматорів у колектив «Молодість». Сьогодні серед його трофеїв – грамоти, кубки та медалі з десятка різноманітних конкурсів. Перед своїм першим ювілеєм хлопці та дівчата вирішили – отримають звання зразкового художнього колективу. Переступаючи поріг цієї зали, майбутні муляри, штукатури, плиточники та столяри свою робу змінюють на чешки та гімнастичне вбрання. Вони – учасники танцювального колективу «Молодість» – гордості 5-го Вінницького училища. Молодість, тому що ми молоді, енергійні, і мені здається, що воно саме підходить нам, тому що діти, можна сказати, інколи навіть занадто активні, тобто молодість присутня завжди. Саме з Вікторії Чашківської «Бровчак» і почалась молодість у навчальному закладі. Вже у перший рік колектив став дуже популярним серед студентів. На сьогодні тут танцюють до 60 чоловік. Це 10% від кількості учнів. Дехто навіть спеціально вступає до 5-го, аби танцювати. Я вступила в це училище для того, щоб продовжити танці, тут танцювати, тому що далі вступаю в театральний, мені потрібно. Якби танці. Є і такі, що давно випустились, втім покидати колектив і не думають. Люблю, не можу жити, можна сказати, так звикла. Та колектив у нас просто вже склався, стільки років, стільки друзів, знайомих просто, як ти кажеш, не просто танці, вже приходить спілкуватися. У колективі порівну як дівчат, так і хлопців. Останні ні за що не проміняють танці на жодні комп'ютерні ігри чи пиво з картами.
Танцювати модно, а не модно – це сидіти вдома. Дома скучно, немає що робити, а так ми в колективі, і ми разом ходимо до кінотеатрів, до театрів, у нас різні походи. А ще закохуються, сваряться та мираться. Молодість – то як сім'я. Навіть свого художнього керівника тут називають мамою. Дуже приємно те, що діти підходять і радяться, або просто інколи навіть приходять, і їм просто потрібно поговорити. Поговорити або виговоритись. Інколи я навіть можу нічого їм не говорити, вони просто розповідають, і їм стає на душі легше. Така атмосфера відбивається і на досягненнях колективу. Серед призових трофеїв – ніки, грамоти та медалі не з одного десятка конкурсів. Завдяки перемозі на одному з таких у молодості з'явилась власна зала для репетицій. У нас, Вікторію Валентинівну, було таке умовне парі заключене. Якщо вони виборють перше місце в фестивалі конкурсу художньої діяльності серед учнів практик училищ області «Подільські зорі», то я обладнаю силами училища, ми обладнаємо сцену і зробимо актову залу. Вони вибороли гран-прі. Тут мені вже діватись не було нікуди. Цьогоріч молодість відзначає 5 років. З цього приводу хлопці та дівчата вирішили зробити собі особливий подарунок – здобути звання зразкового художнього колективу. Свято цього тижня і у служителів Мельпомени. День театру у всьому світі відзначили 27 березня. Актори театру «Ляльок» по-своєму. Презентували казку Шарля Перо «Червона шапочка» на новий лад. Чи вдалась вистава чи ні, перевіряли не на дітях. Бажаю тобі, червона шапочко, всього найкращого. Гостинці не розгуби. А я пішов. Ось такими «Червону шапочку» та «Вовка» побачив режисер вінницького лялькового Олександр Свіньїн. Образи сучасні, але сюжет класичний. Часу на підготовку вистави було обмаль, але встигли, бо ж глядач чекає. Було дуже складно, дійсно, вистава велика, яскрава така, і 12 днів було маловато, але, на щастя, я вже казав, що я працював з досвідченими акторами, з цехами, тобто це художник-постановник, художник-декоратор, художник по костюмах. Серед акторів як профі, так і дебютанти. Юрія Слободянюка, випускника Рівненського державного університету, до театральної родини прийняли цієї осені. І ось вже доручили першу роль. За півроку я навчився, що бути треба впевненим, знати, що ти робиш. І не тільки знати, а й думати, що ти робиш. І не просто от я такий вийшов, і я вам показую те-то, те-то. Пережити це все, що ти робиш. Але вжитись у роль часом нелегко навіть досвідченим лицедіям. Та ще й як грати перед дітьми. Одна фальшива інтонація, і вони перестануть вірити у казку. Зразу якби не йшла, ну чогось не вистачає, ну та чогось не вистачає. А потім так, перебула ніч, приходжу і режисеру показую, а як є так? Прекрасно, я саме цього хотів. Успіх вистави – то вміння лялькарів працювати в команді. Та якщо актори викладаються на усі 100 у день самого виступу, то декоратори та художники закочують рукави задовго до прем'єри. Ідеї приходять вночі. Вночі, да. Вночі просипаюся, спати не хочеться, і от думаю, і таке приходить. Для усіх лялькарів прихід музи в неробочий час – то норма. Навіть День театру святкують на сцені. Цьогоріч як подарунок собі і маленьким глядачам – прем'єра. Ще раз про «Червону шапочку». Саме дівчинку з казки, без натяків на політичне сьогодення. Ми працюємо для дітей, і це ми політику менше нас касається, ми робимо свою справу. Мені залишається побажати лише спокою та миру усім нам. Сподіваюсь, що квітень видасться більш миролюбним і поблажливим до України. Звичайно, як нам не забракне бажання порозумітись та згуртуватись заради справжньої незалежності. Ми різні, але ми єдині. Хай щастить!